Вітаю вас, шановні телеглядачі, на ваших екранах програма «Про здоров'я». І сьогодні ми говоримо про те, чи можна вберегти себе від гепатиту. І гостею студії є лікар-інфекціоніст Хмельницької міської інфекційної лікарні Ольга Володимирівна Лазюк. Вітаю вас у нашій студії. Так. Згідно статистики, люди найчастіше хворіють саме на гепатит С. От розкажіть, будь ласка, детальніше про цю хворобу. Ну, гепатит С – це захворювання, яке спричинене вірусом гепатиту С, уражує в більшості гепатоцити печінки, які в подальшому, якщо не лікуються, все ж таки з часом призводять до такого важкого захворювання, як цироз печінки. Вірусні гепатити, є гепатити вірусного генезу і невірусного, тобто коли є спричинені за рахунок вірусу гепатиту Б, С, також гострі гепатити А є, так і є гострі і Б, і С, але відрізняється гострий гепатит від хронічного тим, що хронічний гепатит переноситься вже важче і лікується довше. А гострий гепатит супроводжується або жовчаничною формою, або безжовчаничною формою і лікується з повним видуженням. Лише у 30% відбувається ця хронізація. Але на даний час все це лікується і можна посприяти для того, щоб не розвинулось таких важких захворювань, як все ж таки цироз печінки. А є ще також, і варто сказати про невірусного генезу гепатити. Це можуть бути як і токсичні гепатити, автоімунні захворювання, які зовсім не обстежуються, хоча повинні бути обстежені зразу для виключення будь-якого гепатиту. Тому, коли людина до нас звертається, ми стараємося обстежити цю людину на будь-які гепатити, щоб виключити будь-який генез захворювання печінки. А взагалі, чим відрізняється гепатит Б від гепатиту С? Ну, на даний момент гепатит, вірус, вони однаково вірусного генезу, але відрізняються тим, що гепатит С на даному етапі можна вилікувати повністю, тобто вірус елімінується, виходить з крові, і це є 98% повного видуження, тобто це повне видуження, а гепатит Б на даний час ще повністю не лікується, але вірус зупиняється і подальших змін в печінці вже не настає. Тобто, коли ми впливаємо все ж таки препаратами, які зупиняють вірус, ми даємо можливість людині не розвинути ті зміни, які можуть настати. Але ми надіємося, що найближчим часом, так само, як і в гепатиті С, є терапія, яка дозволяє повністю видужити, настане такий момент, коли все ж таки наука і медицина зможе досягти такого препарату, щоб так само пролікувати гепатит Б, тому що і зараз вже є набагато кращі схеми, як і лікування гепатиту С, так і гепатиту Б. Коли були довготривалі схеми приблизно 12 місяців, то зараз вони вже скорочені до 3 місяців. І коли це виконувалися все ж таки уколи, тобто пегельований режим, то це було болісно і хворі переносили дуже важко, була підвищення температури тіла, загальна слабкість, ломота в тілі, тобто хворі не могли ходити на роботу, адже важко їм було переносити цю терапію. А на даний момент вже набагато це все легше. Людина п'є пігулки і ходить на роботу, веде активний спосіб життя і не відчуває, що вона хвора взагалі, хоча проліковується за досить короткий термін. Так от ми надіємося, що найближчим часом буде така терапія для гепатиту Б, хоч і зараз вже є таблетована форма, яка дозволить повністю видужити, так як при гепатиті С. Взагалі гепатит якось проявляється? Яка його симптоматика? Так? І от як саме можна його виявити? Ну, в більшості випадків, чого його називають ласкавий вбивця? Тому що він зовсім ніяк не проявляється. Проявляється він же тоді, коли є ослаблений організм і людина відчуває. Або це гострий гепатит, хоча дуже часто, так як я вже казала, він проявляється безжовчаничною формою. Тобто людина відчуває загальну слабкість, в'ялість, сонливість і, можливо, деколи там пітливість підвищену, і вона не звертає на це уваги, адже вона живе активним способом життя, ходить на роботу так само і відвідує спортзал. І думає, що це за рахунок того, що втомилися просто, чи були більші навантаження. А насправді цей гепатит починає працювати і виконувати свою справу в розрушенні печінки. І все ж таки, коли люди вже звертаються, то це вже є або якісь збільшені показники, коли людина обстежується або лікується банального там гострої респіраторної вірусної інфекції і беруть забор на печінкові проби, тоді вона вже звертає увагу, або коли дійсно є дискомфорт в правому, лівому підребері, коли лікують захворювання підшлункової залози або лікують захворювання печінки, і тільки тоді вона починає прицільно обстежуватися і можна виявити. А в більшості він називається ласкавий бив, тому що він зовсім ніяк не проявляється. І вже коли він проявився, то це вже є або відповідні зміни в печінці, тобто вже якісь такі серйозніші, що вже
можуть призводити навіть до такого страшного захворювання, як цироз. Хоча це все зараз можна зупинити. А як взагалі передається гепатит? Так? І от де саме можна заразитись? Тому що є багато інформації, що і стоматологічні кабінети, і той же ж такий манікюр для жінок, що зараз дуже часто саме вони є таким поширеним способом. Ну, гепатит це передається в більшості через парентеральний шлях втручання, тобто в організм, якщо виконуються будь-які маніпуляції, уколи, там переливання крові, в більшості він передається через кров. Тобто будь-яке потрапляння крові на порізану частину тіла або будь-який оперативний доступ. Здебільшого це тоді, коли відбувається великий оперативний доступ, коли може бути екстракція зуба, тобто дійсно стоматологи і гінекологічні процедури. Через такі як манікюр він може передаватися, це не виключено, але його відсоток зараження низький, приблизно 3%. Якщо взяти статевий шлях, то це теж при гепатиті це 3%, при гепатиті Б 30%. Тобто ймовірність зараження є, і це питання не вирішено у всьому світі. Але все ж таки працюють, є нові методи стерилізації, і бажано ходити в ті салони манікюрні, де виконується сухожирова очистка, яка дозволить все ж таки повністю зупинити будь-який вірус. Тобто це надійний спосіб знезараження. Ну і зараз є різні спреї, які теж все ж таки ще дієві, і вірус до них чутливий, тобто можна ними користуватися, і все буде добре. Яку саме допомогу ви можете надати таким хворим, так, в умовах вашої лікарні? Коли до нас звертаються такі пацієнти, то ми стараємося підійти до цього питання з усіх точок зору кваліфікаційно. Тобто буває деколи, що цей гепатит пов'язаний не тільки з одною проблемою гепатиту, а це все ж таки пов'язаний із ревматологічним фактором, гематологічним, ендокринологічним. Тобто потрібно звернути увагу на все. А в межі нашої лікарні ми повністю обстежуємо і мусимо виконати дороговартісні обстеження, які нас не запрограмовані, тому що це дуже коштовні реактиви, і вони виконуються в платній лабораторії, але на базі нашої лікарні. Тобто це виконується за кошти пацієнта? За кошти пацієнта. От саме те дороговартісне обстеження, як ми його називаємо, воно виконується за кошти пацієнта, а всі інші обстеження виконуються в нас в лікарні, по можливості надаються безкоштовно. І тоді обласний інфекціоніст дозволяє посприяти таким пацієнтам, які обстежились все ж таки дороговартісно. Вони дають консультативний висновок, обласний інфекціоніст дає консультативний висновок для часткового відшкодування в обласному соціальному захисті, і там частково людям дійсно відшкодовують, і вони можуть вже отримати певні кошти для подальшого, наприклад, там використання цих коштів для своєї хвороби. І ми стараємося допомогти по максимуму і призначаємо противірусну терапію. Також для того, щоб призначити терапію, потрібно бути обстеження, ну і в нас на базі Хмельницької міської інфекційної лікарні є такий електронний реєстр, який дозволяє включити в себе всіх хворих, які обстежені згідно протоколу МОЗ України номер 729. Тобто оце дороговартісне лікування, також наші всі обстеження включають повністю обстеження згідно цього протоколу. І кожну людину, яка пройшла це обстеження, ми становимо в реєстр. На даний момент у нас в реєстрі приблизно 300 чоловік. І функціонує така державна програма, яка дозволяє пролікувати таких хворих. А хто взагалі скеровує їх до вас, так? І чи може пацієнт самостійно, тому що дуже багато соромляться, можливо, не хочуть, щоб хтось знав конфіденційно звернутися самостійно до вас по допомогу, так, аби якось виявити? Чи все-таки потрібне направлення? Ну, в більшості пацієнти приходять все ж таки з направленням, тобто це направлення з поліклініки, може бути від сімейного лікаря, від терапевта дільничого, по місцю проживання будь-якого лікаря, в принципі, який запідозрив це захворювання. Ну, але дуже часто люди звертаються самостійно. Коли вони, наприклад, кажуть, от ми почули і ми боїмося, чи в наших знайомих виявили, і ми вирішили перевіритися, чи можна у вас таке зробити. І таким чином люди теж до нас приходять і без направлення або з направленням, чи вже з якимись початковими аналізами, які підтверджують, чи, можливо, які запідозрюють це захворювання. І так ми допомагаємо. А діють у нас, можливо, якісь державні програми, так, наприклад, профілактики чи лікування, як, наприклад, з тим самим туберкульозом?
Так, в нас функціонує з 2013 року державна програма по лікуванню гепатиту С. І на даний момент вже в цій програмі було проліковано приблизно 184 особи. Ця програма дозволяє забезпечити приблизно 30% пацієнтів безкоштовно, повністю, для надання терапії противірусної терапії. В першу чергу в таку когорту входять ті люди, в яких вже є виражені зміни в печінки або вже навіть є цироз. І першими вони входять в цю програму. Препарати, які забезпечує державна програма, гарно так само переносяться, і нам подобається, бо є ще можливість і пролікувати за свій рахунок. Пацієнти теж лікуються за свій рахунок. Але хто не може, обов'язково чекає державної програми. Ми надіємося, що все ж таки цих 30% збільшаться до 100, і кожна людина зможе пролікуватися, щойно виявить це захворювання. А скільки часу потрібно чекати на державну програму? Ви знаєте, все залежить від Міністерства охорони здоров'я, коли йде виділення коштів і по можливості. В принципі, це може бути до півроку, може бути трошечки довше. Все залежить від фінансації. А що за цей час може бути з пацієнтом? Дивлячись, які зміни пацієнта, якщо там вже виражені зміни печінці, виражений фіброз, то може настати така своєрідна зміна, як прогрес цього захворювання, і може набиратися вільна рідина в черевній порожнині, і можуть розширюватися вени в стравоході. Тобто ряд тих ускладнень, які є при цирозі, Тобто чекати, не чекати, залежить все-таки від стану. Від самої імунної системи людини. В когось прогресує цироз за 8 років, а в когось він за 28 років починає прогресувати. Спосіб життя залежить обов'язково. Тобто хто як веде спосіб життя, все це впливає. Скільки взагалі часу триває лікування? На даний момент лікування триває 84 дні, тобто 12 тижнів при гепатиті С, а при гепатиті Б це 48 тижнів, тобто рік. Це досить таки короткий термін, так як я вже казала, тому що раніше це був дуже довготривалий термін, і пацієнтам було важко, тому що тривало потрібно було пити ліки, деколи вони могли забути прийняти пігулку, хоча це дуже важливо, це надзвичайно важливо, тому що кожного дня поступає нова порція препарату, яка повинна зупинити вірус, або для того, щоб вірус більше не проявився, тобто не відбулося вірусологічного прориву. Тому в такому плані. Взагалі, після того, як людина пролікувалася, так, виписалася з вашого закладу, ви якось їх відслідковуєте, так? Вони мають там певний час від часу проходити якісь обстеження, чи вони виписались і все? Ми стараємося виписати пацієнта, які проходять терапію, ми стараємося виписати так, щоб пацієнт зміг вже вдома перебувати абсолютно спокійно, і в нього не турбували ніякі його скарги. У нас є таке поняття як моніторинг. Тобто, коли пацієнт виконує обстеження вже за межами лікарні, ми назначаємо терапію, після терапії хворий виписується з абсолютно нормальними показниками для того, щоб він перебував вдома, ходив на роботу, вів активний спосіб життя. І вже через місяць ми виконуємо обстеження на кількість вірусу. Також в кінці лікування, через місяць після закінчення і через півроку. І вже через півроку ми можемо сказати, що цей пацієнт дійсно здоровий, вірус не повертається. Хоча в наших пацієнтів таких випадків було дуже мало. Це було тільки, можливо, 3 пацієнта з усіх, хто в нас пролікований. Що не повертається чи що повертається? Що не повертається, що вірус повертається. Тобто дуже мала кількість, можливо, всього 3 пацієнта, в яких повернувся вірус. Є такий у всьому світі, така 1% людей, в яких все ж таки важко, а це, можливо, люди з надмірною вагою або з іншими автоімунними захворюваннями, тобто в такому плані. Але всіх їх ми перелікували і всі, слава Богу, у нас здорові. Після того, як людина пролікувалася, в неї є якісь певні обмеження, можливо, в харчуванні, можливо, якихось таких так інших фізичних навантаженнях, чи, в принципі, людина пролікувалася і продовжує звичний спосіб життя. В принципі, так, але ми радимо, щоб до півроку, коли відбувається відновлення організму, відновлення печінки, щоб людина старалася не виконувати важкої фізичної праці, тобто спортзали, плавання, обмежити себе. Звичайно, ми радимо уникати сонця, інсоляції, тому що печінка не дуже любить перебування під час на пляжі, як люди дуже часто люблять на сонці, і, звичайно, вживання алкоголю.
Це один з таких факторів, які виключаються мінімум на півроку. Якщо підсумувати нашу розмову, взагалі можна вберегти себе від гепатиту? Чи як такої профілактики немає? Можна, звичайно, можна. Від гепатиту С, на жаль, немає щеплення. Щеплення – це один з надійних методів профілактики, але є на даний момент противірусна терапія, яка дозволяє повністю вилікуватися. Тобто це для нас питання вирішене на сьогоднішній день. А гепатит Б, існує щеплення, яке виконується ще в роддомі діткам, і є щеплення, яке можна виконати і дорослим. Воно виконується, нас виконувалося пацієнтам і нам особисто персоналом вакциною NGRX, яка виконується раз на місяць, потім через місяць те саме число і через півроку від першого прийому вакцини, яка дозволяє вакцинації на 7 років. Тобто людина може себе вберегти і відбувається профілактика. Звичайно, ми не можемо 100% забезпечити те, щоб людина не захворіла, але перебіг буде легкий. Тобто людина може перенести легку форму і не хронізувати цей гепатит Б. Ви досить часто проводите такі акції, так? Ви закуповуєте, я знаю, партіями ці експрес-тести, їх, здається, немає у вільному доступі. Кожен бажаючий може перевірити себе на наявність гепатиту. Скажіть, будь ласка, от з кожним роком збільшується кількість бажаючих, так, і чи збільшується кількість нововиявлених гепатитів? Збільшується і кількість звернень, і кількість нововиявлень. Все ж таки можливо, тому що люди стараються слідкувати за своїм здоров'ям, і люди свідомі, люди розуміють, що краще пролікуватися раніше, коли немає ще ускладнень, захворювань. Але навіть якщо вже вони і є, то все це лікується. Просто, щоб люди не боялися, краще знати свій діагноз раніше, ніж потім прийти, коли вже вимушено, коли вже є потреба в тому, щоб лікуватися, бо вже є відповідні зміни. Але дійсно так є, люди звертаються, люди стараються обстежуватися. Бажано, щоб люди обстежувалися раз на рік, це хоча б, це мінімум, а якби раз на півроку, то це було б дуже добре, бо людина б тоді не пропустила свого діагнозу. Але як вже кожен ставиться до свого здоров'я, це залежить від кожного з нас. Що б наостанок хотіли побажати телеглядачам? Хотіла б сказати, що даний діагноз гепатит С – це не є вирок, він дійсно лікується. І хто боїться свого діагнозу, то не варто боятися, звертайтеся, краще проконсультуватися, запитатися. Не завжди ще і підтверджується цей діагноз, так як його починають ставити з будь-якої поліклініки, і не всіх підтверджується, тобто треба виключати і дійсно або підтверджувати, або виключати. І чим раніше пролікувати, то тим більше людина дає собі можливість на повноцінне життя, тобто вести активний спосіб життя, і людина зможе повноцінно жити життям. І можу побажати тільки здоров'я всім телеглядачам і їхнім рідним. А часто так от помиляються попереднім діагнозом? Буває, дуже часто буває, приходять з лабораторії, хоча теж вони приватні, і ми не маємо права не вірити будь-які лабораторії. Ми направляємо на подальші обстеження, і нам пишуть, що вірус не виявлений. Звичайно, щастя в очах, і нам приємно, що ми допомогли людині, і все ж таки людина не живе з цією думкою, що як це так, і чому саме я. І буває дуже багато важко психологічно, і ми розуміємо, і ми стараємось максимально допомогти людям, тому що це наша професія, ми любимо свою професію. Я вам дякую за таку змістовну розмову. А я нагадую, що сьогодні гостею студії була лікар-інфекціоніст Хмельницької міської інфекційної лікарні Ольга Лазюк. Ми ж говорили про те, як берегти себе від гепатиту. Я бажаю вам вдалого робочого тижня. Бережіть себе!